Через значне пониження температури повітря міська влада ухвалила рішення відкрити в Ужгороді тимчасові денні стаціонарні пункти обігріву. Мова про 4 пункти, які розташовуються на базі комунальних підприємств. Ще один працюватиме цілодобово. Було прийнято рішення створити в межах міста 4 денні пункти обігрівів і один цілодобовий. Значить, вони знаходяться так географічно в межах міста Ужгорода. Перший – це на базі комунального підприємства КШЕП на вулиці Проєктній. Друге – це на базі територіального центру на вулиці Благоєва. Третій – на вулиці Легоцького на базі товариства «Житлосервіс» і на базі товариства «ЖРГ номер 8» на вулиці Генерала Свободи. В таких пунктах кожен охочий матиме нагоду зігрітись, випити гарячого чаю. Що ж до цілодобового пункту обігріву, який знаходиться на базі сектору обліку безпритульних осіб, то за потреби людина може переночувати. В цьому питанні Ужгород не став винятком. По області також запрацювали пункти обігріву на період морозів. Наразі у краї розгорнуто 36 пунктів обігріву. Це все стаціонарні пункти, які розгорнуті у місцях соціального захисту населення або у закладах охорони здоров'я. В принципі, громадяни звертаються, але це здебільшого безхатченки, яким немає де обігрітися. Там їм надають всю необхідну допомогу у вигляді обігріву, чаю або якогось мінімального харчування. Якщо у подальшому потребується допомога рятувальників у вигляді мобільних пунктів обігріву, то за додатковим зверненням від органи виконавчої влади або місцевого самоврядування рятувальники розгорнуть мобільні пункти обігріву. За словами синоптиків, пік морозів Закарпаття вже відчуло, однак впродовж наступних декількох днів температури повітря триматимуться із позначкою мінус. Очікувати ж потепління доведеться не раніше вихідних. Температури повітря по області від 7 до 12 градусів морозу, а в гірських районах від 15 до 22 градусів морозу. Така ситуація буде продовжуватися до 2 березня включно. Починаючи з 2 березня, до нас почне надходити вже з Середземномор'я більш тепле атмосферне повітря. І це вже викличе зміну температурного режиму, холод буде відступати. Наразі всі пункти обігріву працюють в робочий час. За інформацією Ужгородської міської ради, за минулу добу їх послугами вже скористалося 6 людей.